14 квітня соціальна працівниця Олена Макая разом із чоловіком Мішелем робили закупи у супермаркеті, після чого о 20:40 викликали таксі додому. Скористалися послугами компанії Bolt, як і півроку до цього. Олена розповідає, коли вони сідали в авто, водій на ім'я Дмитро почав грубо з ними спілкуватися. А водій каже, хто сказав, що я вожу обезьян? Мені рубероїд не нужен. Виходжу з машини, чоловіка повертаю до себе, кажу, пішли, ми з цієї машини не поїдемо. Він не розуміє, що трапилось, а той чоловік починає на нас там нецензурною лексикою далі казати нам погані речі. А він просто нас ображав. Я так зрозуміла, що він вважав, що мене чоловік зняв, але ми 20 років вже чоловік і дружина, а у нас діти, троє діток. На цьому таксі Олена разом з чоловіком не поїхала. Все таксі уїхало. Тоді я чоловіку вже розказала, що той чоловік казав водій. Ми взагалі не очікували такої поведінки від водія таксі, якому ми взагалі сплачуємо кошти за послугу. Як таке може бути? Ми в такому були недорозумінні, як це сталося. Потім прийшли додому, він каже, ну як так? Звісно, він обурився. Жінка розповідає, що до цього інциденту зателефонувала у службу підтримки компанії, але реакції від них ніякої не було. А також зробила допис у Фейсбуці на своїй сторінці. Там їй представники компанії відповіли. У Фейсбуці так, я написала про цю ситуацію, щоб люди знали, що не варто цим чоловіком користуватися його послугами, бо невідомо, на що він ще здатен. У Фейсбуці на моїй сторінці сказали, що мені зателефонують, що розберуться ситуацію. І вчора написали, що цього водія виключили зі списку водіїв таксі Bolt. Але більш нічого не було. 15 квітня чоловік Олени пішов до Шевченківського відділення поліції і написав заяву на водія таксі. Він просто описав цю ситуацію і попросив, щоб якось відреагували. І я вважаю, тут потрібне не покарання, а щоб людина замислила, що вона така сама людина, як і мій чоловік. Колір шкіри, що це таке? Це лише колір шкіри. Журналісти Суспільного телефоном зв'язалися з водієм таксі Дмитром. Я під'їхав на заказ. Люди десь там ходили, то я стояв свої 5 хвилин. Заказ був відмінений. Я під'їхав на замовлення, люди десь ходили, тобто я стояв 5 хвилин, замовлення було скасовано, по болту так робиться. Дівчина підійшла і чоловік. Пасажир був чи на підпитку, мені так здалося. Вони гримаси один одному корчили з посмішками. Він сідає на переднє сидіння. Я кажу, якщо він мавпує, я його на передньому сидінні п'яного не повезу. По-друге, кажу, дівчина, замовлення скасоване. Вона мені грюкнула дверми з такою силою, що в мене трохи вікно не вилетіло. Починає мені, скажімо так, дуже красивими словами виражатися. Вийшов я і що сказав, вже точно не можу сказати. Якщо те, що я сказав стосовно мапа, мапує, вона вважає, що це расова приналежність, це вона так вважає. Я мав на увазі, що вони корчать гримаси і на підпитку. Мені на рік обліковий запис заблокувала компанія Bolt без якогось розгляду. За словами юриста Сергія Панцакова, у таких випадках потрібно фіксувати дії водія на камеру і звертатися до поліції. Безпосередньо можливо було звернутися одразу до поліції, зателефонувавши на гарячу лінію 102. Проте це не позбавляє права звернутися відповідно заяву до відділку поліції. Якщо дійсно є докази і така ситуація сталася, такі дії водія можуть кваліфікуватися як кримінальне правопорушення, передбачене статтею 161 Кримінального кодексу України. Тобто це розпалення міжнаціональної ворожнечі, санкція частини 1 статті 161 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді штрафу від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Громадська спілка Асоціація національних меншин Запорізької області відреагувала на цю подію. Ми, звісно, осуждаємо жорстко всі
такі поступки. Ми, звісно, осуджуємо жорстко всі такі вчинки. Ми з перших моментів, коли дізналися і почули про ситуацію, ми відреагували. Попросили Національну поліцію, щоб відреагували на цей випадок неприємний. Також Департамент культури в обличчі директора Марокко теж попросили всі органи, щоб не допускати ненависть і дискримінацію по кольору обличчя чи по віросповіданню національності. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.